Цілком очікувано було те, що російські судді вдаватимуть, що жодного трибуналу ООН не існує що вони нічого не знають. І до ухвалення політичного рішення всі ці механізми працюють торованою кулією. Досудове слідство проводить розслідування суди лишають моряків під вартою. Невиконання рішення трибуналу, а звідси щодо виконання в трибунал Росія має надати до 25 червня, може призвести до політичних та економічних ризиків для Росії, в тому числі і санкційного характеру. Поставили питання перед слідством про те, щоб листи від рідних ішли в пріоритеті. Для них ця підтримка дуже важлива, і звісно, кожна звістка з дому для моряка це такий стимул для того, щоб продовжувати боротьбу і не здаватися.